Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу ITV. Об'єктивно про найактуальніші події регіону п'ятниці 20 грудня. Сьогодні у нашому випуску. Нового очільника Сумщини сьогодні представив віце-прем'єр України Олександр Вілкул. Допомагав йому вже заступник глави адміністрації президента Юрій Чмирь. Без газу. Із понеділка блакитне паливо може зникнути у кількох лікарнях, дитсадках та установах міста. У Сумах оселились сніжні янголи. Небесні створіння стали перед новорічним дарунком художниці Ані Черненко усім городянам. Продовження проєктів, які розпочав екс-губернатор Юрій Чмирь, збереження темпів розвитку регіону та жодних кадрових змін. Про це заявив новий губернатор Сумщини Ігор Яговдик. Нового очільника сьогодні представив актив області віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул. 16 грудня Юрій Чмирь отримав нову посаду в адміністрації президента. Три дні потому екс-керівника регіону громадський зустрічає стоячи, з оплесками. Віце-прем'єр зачитує наказ про його призначення заступником глави адміністрації президента та звертається до зали. Перш за все, вітаю Сумщину з тим, що ви отримали в Києві потужного лобіста. Це Юрій Павлович. Екс-губернатор Сумщини від нової місії не відхрещується. Підтверджує, все задумане буде реалізовано. Жоден проект не залишиться без уваги. Дорогі мої сумчани, жителі Сумської області, чесно кажучи, переповнюють мене почуття гордості за наш край. Чому гордості? Тому що починається сумський лобізм у Києві. На мене можна сьогодні розраховувати як захисника інтересів Сумської області. Те, що почало було губернатором Чмирем Юмиром Павловичем, це буде завершено обов'язково. Я цим обіцяю, як заступник глави адміністрації президента. Від громади Юрій Чмирь почув безліч теплих слів та отримав подарунки. За внесок у розвиток області голова обласної ради вручив екс-губернатору відзнаку. Сам Юрій Чмирь вручив посвідчення новопризначеному губернатору Ігорю Яговдику. Добудова спортивних об'єктів, медичних центрів, відкриття військової академії на базі кадетського корпусу. Тепер це вже його клопіт. Плани, які ми спільно намічали з Юрієм Павловичем, будуть реалізовані. Приємственність буде зберігана і ми з вами дійсно будемо в п'ятірці областей, і головне для нас – жителі Сумщини, наші любимі жителі, для яких ми будемо працювати. Конструктивний, працелюбний, вміє вести діалог та, перш за все, людяний. Так характеризує нового очільника його попередник. Сам Ігор Яговдик в першому в якості губернатора інтерв'ю запевнив – жодних кадрових змін не робитиме. Динаміка розвитку регіону буде збережена. Свою стратегію пообіцяв озвучити на першій прес-конференції вже наступного тижня. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, ITV. Майже 10 тисяч немовлят народилося на Сумщині цього року. Посадовці запевняють, позитивно на динаміку приросту населення впливають новітні технології, запроваджені в перинатальних центрах області. Сумщина демонструє позитивні показники народжуваності. Лише в обласному перинатальному центрі цього року прийняли більше 2 тисяч пологів. У нас сюрпризи були, тройні не було. Тройні не було, а двойні були. І навіть зараз знаходиться 2 двойні. За життя матерів та їхніх малят в перинатальних центрах борються професіональні лікарі. В поміч їм найсучасніше обладнання. Підготовлені у нас кадри і середній персонал. И высококвалифицированные кадры высшие, то есть врачи и заведующие все прошли специализации, прошли все тренинги, то есть достаточно высокий уровень. Мы были на конференции, которая проходила в Днепропетровске, на высоком уровне, приезжали с Германии профессора. Родина шкільних серед щасливих молодих батьків. Саме тут на світ з'явився їх первісток. Сьогодні втрьох вони готуються до виписки. Ви знаєте, ми тут скільки перебували, у мене претензій зовсім ні такого немає. Колектив дуже гарний, нам дуже допомагали. Дуже допомагали. Да. Так що щиро дякуємо. Ми писали, до речі, вам побажання, книгу відгуків. Так що писали, що через пару років хочемо до вас потрапити ще. Чиновники говорять, в області позитивна динаміка народжуваності. Завдяки національним програмам з охорони дитинства та материнства, ініційованим президентом. Сумська область є однією з тих областей, де охорона здоров'я є одним із найголовніших пріоритетів в роботі влади. У нас діє регіональна програма
репродуктивного здоров'я до 2015 року. Ця регіональна програма виконується за рахунок консолідованих коштів і державного бюджету, і обласного бюджету, і місцевих бюджетів. За 10 місяців 2013 року на виконання цієї програми було спрямовано 2 мільйона 300 тисяч гривень. Показники дитячої смертності в області майже на 3% нижче, ніж у середньому по Україні. В майбутньому на Сумщині планується створити один перинатальний центр 3-го рівня та 4 – 2-го. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ. Спрощена система, що відповідає європейським стандартам. У Сумській райдержадміністрації відкрився центр надання адміністративних послуг, мета якого – допомогти людям отримати дозвільні документи. Тетяна Голома приїхала до Суми, аби отримати паспорт забудови. У Верхній Сировиці жінка зводить будинок. Зізнається, налаштувалася стояти в чергах, але найгірші сподівання на диво не справдилися. Часу достатньо швидко, хвилин 10, надання повної консультації, так як я і хотіла, зручно, черги не було, тому що працюють швидко. Тут працюють два державних адміністратори, реєстратор та представники дозвільних і адміністративних органів. За їх допомогою в центрі можна отримати майже 5 десятків різних послуг. Це і стосовно земельних питань, і паспортизації будівель, і згідно архітектурних планувань. Це, що стосується сільського господарства, санепідемстанції. Можновладці констатують, подібні адмінцентри створили в усіх районах Сумщини на виконання доручень президента України. З червня вони працювали в тестовому режимі. За цей час лише фахівці Центру звернень громадян Сумського району надали близько 4 тисяч послуг. А оце вже уявляєте, це економія коштів. Все-таки наші мешканці району розташовані за 50-45 кілометрів від районного центру, їздить за довідкою, це все складновато. Тому вони на місці отримують ці всі послуги. Посадовці додають, сервісні осередки не лише розвантажать роботу посадовців, а й сприятимуть підвищенню якості надання державних послуг, зокрема рівня поінформованості населення. Сьогодні тільки від людей, які мешкають на тій чи іншій території, залежить, як вони будуть звертатися про надання послуг. А влада зробила свою справу, і ми працюємо сьогодні, ми відкриті, ми працюємо для того, щоб надати послуги. Вже з 1 січня адмінцентри Сумщини офіційно розпочнуть свою роботу. На їх облаштування уряд виділив понад 1,5 мільйона гривень. Ніна Паустовська, В'ячеслав Кобиляков, АТВ. Місто без газу. Із понеділка блакитне паливо може зникнути у кількох лікарнях, дитсадках та установах міста. «Сумигаз» попередив мерію про відключення газу за борги. Серед тих, хто може залишитися без палива – обласний госпіталь для ветеранів війни, обласна дитяча лікарня, 4-та міська лікарня, СНАУ, СУМДУ, педуніверситет, 2 дитсадки, прокуратура, податкова, центри зайнятості, військова частина і виправна колонія. «Я сьогодні найщасливий чоловік. У мене на розрахованих счетах по спецфонду 42 мільйони гривень, ні копійки проплатити не можу. Поэтому Сумська громада накопила серйозний фінансовий ресурс для того, щоб войти в Новий год з хорошим запасом, денежним фінансовим ресурсом. 23-го нам відключать газ. Василь Гура, що з 2006 року обіймав посаду директора комунального підприємства «Міськводоканал», звільнений за власним бажанням. Не дочекавшись спливу контракту, посадовець пішов на пенсію. Обов'язки очільника водоканалу тепер виконує заступник Василя Гури Йосип Тесівський. 16 грудня за згодою сторін було звільнено і начальника міського відділу житлового господарства Вадима Котенка. Уряд прийняв рішення про приватизацію контрольного пакету акцій підприємства «Сумихімпром», повідомляє Мінфін.ком.ua. Стартова ціна – 405 мільйонів гривень. Умова – погашення боргу перед державою у розмірі 110 мільйонів. Заборгованість «Сумихімпрому» складає 1 мільярд 390 мільйонів гривень. Конкурс буде проведено у 2014 році. Раніше бажання придбати завод висловлювала група компаній «Груп ДІФ» Дмитра Фірташа. Із жовтня по листопад «Сумихімпром» зупиняв виробництво через несприятливі ціни на складні добрива – основну продукцію заводу. Та вже наприкінці жовтня керівництво підприємства оголосило про збільшення потужностей виробництва через надходження нових замовлень. Сумщина буде з хлібом. Область має 100% забезпеченість зерном, що гарантує продовольчу безпеку не тільки для неї, а й для сусідів. В
той же час перед регіоном постало питання проведення переробної галузі у відповідність до сучасних стандартів якості. Спілкуючись із керівниками хлібопекарських підприємств, голова обласного департаменту агропромислового розвитку зазначив, їхньою роботою задоволений і чекає ще кращих результатів. Для цього є всі передумови. Сумщина зібрала рекордні 3 мільйони тонн зерна, що дозволить уникнути будь-яких проблем на хлібобулочному ринку. Ми бачимо позитивну динаміку, а основне – те завдання, яке ми ставили, яке ставив губернатор Юрій Павлович Миль, те, що галузь переробна повинна бути одною з основних на 2013 рік, яка спрацювала стабільно, яка в 2013 році інвестувала на сьогоднішній день за 11 місяців, ми маємо інформацію, в межах 160 мільйонів гривень, і це показово. Водночас голова департаменту нагадав, сучасність вимагає повної відповідності переробної галузі стандартам якості. Їх дотримання – гарантія успішного експорту продукції. Всі на сьогоднішній день прекрасно розуміють, що якщо брати сьогодні область, то вона на сьогоднішній день виходить на певний рівень виробництва сільськогосподарської продукції. Треба сьогодні сказати великі слова вдячності – це тим виробникам на території області, які практично десь відсотків на 60 за класичною технологією забезпечують вам якість і безпечність тої продукції, яку вони виробляють. Але в цьому повинна бути система. Ми вважаємо, що перехідний 2014 рік повинен стати таким роком, який би для всіх виписав одні правила гри. Не зробив стандарти, нема тебе на ринку. На ринку переробної галузі Сумщини працює 75 підприємств. З них лише 25 відповідають європейським стандартам. У департаменті агропромислового розвитку переконані, наступного року таких буде значно більше. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ. Двадцятого грудня працівники міліції відзначають своє професійне свято. Справжнім подарунком для сумських правоохоронців стали ключі від новеньких квартир. Урочистий концерт, привітання колег з інших правоохоронних структур, нагородження кращих працівників. Сьогодні міліціонери Сумщини відзначають професійне свято. Солдати правопорядку професіонально, грамотно, оперативно і настойчиво рішають поставлені перед нами служебні задачі, продиктовані умовами часу. Високий авторитет, добре ім'я міліції Сумщини – це досягнення тих, хто виконував служебний долг в нелегкі времена формування незалежного держави. І тих, хто сьогодні на бойовому посту. Голова обласної ради Геннадій Михайленко запевнив правоохоронців, незабаром для служби дільничних інспекторів буде придбано декілька нових автівок. А міський голова Геннадій Мінаєв вручив ключі від квартир 9 співробітникам Сумського міського відділу міліції. Ви відрізняєтесь тим, що ви служите в тому міністерстві, де робота і служба не просто трудна, як у нас, а ще й опасна. Общественна безпека в місті Суми на довгому рівні, і у нас практично нет ніяких перипетій і катаклізмів. Це дуже важливо і це дорого стоїть. Привітали українських колег і делегації поліцейських з російських міст-побратимів – Курська, Брянська та Білгорода. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю ОМС України у Сумській області – АТВ. Світло в домівках – показник їхньої щохвилинної роботи. Напередодні 20-ї річниці Всеукраїнського дня енергетика в Суми обленерго не лише вітають один одного зі святом, а й підводять підсумки чергового енергетичного року. Прокладка нових та модернізація існуючих електромереж та трансформаторних підстанцій. З честю пережита сувора зима. Сумські енергетики собі не зраджують і з честю виконують покладені на них обов'язки. Ми спрацювали прекрасно. Не просто добре, а й прекрасно. Незважаючи на те, що були важкі погодні умови, ви пам'ятаєте, яка була люта зима, ви пам'ятаєте навесні, які були вітри, буревії, але ми спрацювали, люди в найкоротші терміни отримали світло. А в нас це саме основне, коли є світло, коли є тепло в будинках. Попри кризові явища в економіці України, енергетикам області вдалося показати позитивну динаміку. Тому 2013-й Суми обленерго сміливо заносить собі до активу. Ми виконали великий об'єм робіт по реконструкції сітей
Но как результат, я хочу сказать о том, что все наши потребители практически не чувствовали то, что мы выполняли работы. Все, мы выполнили все свои договора по электроснабжению и продолжаем выполнять их сейчас. Вдалося вкласти і модернізувати систему обліків у населення, у споживачів. Вдалося впорядкувати нам сходові клітки по місті Сумах і по великих районних центрах області. Фінансова дирекція підприємства, в свою чергу, показала високі результати. Підтвердження тому – подяка від податківців за сумлінне наповнення бюджету Сумщини. Ми сподіваємося, що результатом спільної роботи нашої компанії буде створення положительного іміджу, створення гордості кожного співробітника за свою професію, приємственність поколінь і світ в окнах сумчан і всіх жителів України. На урочистості до Сум з'їхалися директори всіх філій «Сумиобленерго», аби отримати заслужені відзнаки та премії. Кращою стала філія Сумського міського району електричних мереж. Справжньою ж квінтесенцією роботи енергетиків Сумщини стали відзнаки Міністерства енергетики України та обласної державної адміністрації. Наступний календарний та енергетичний рік, кажуть на підприємстві, стане ще успішнішим, адже заради цього працюють тисячі енергетиків по всій області. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, АТВ. 12-й рік поспіль учні Сумської приватної гімназії «Просперітас» проводять благодійну акцію «Святий Миколай від серця до серця». Цьоріч гімназисти підготували виставу «За двома зайцями», представили колекцію модного святкового одягу «Орігамі блюз» та провели ярмарок «Милосердя». На кошти, зібрані під час акції, учні придбають подарунки для вихованців будинку малюка. У День Святого Миколая у Сумському театрі юного глядача зібралася дружня родина «Просперітас». Учні і батьки, педагоги і гості – в очікуванні святкового дива. За лаштунками – останні приготування. Юні артисти схвильовано чекають виходу на сцену. Усі вони – учасники благодійної акції «Святий Миколай від серця до серця». Хочеться, щоб діти, які виховуються в благополучних сім'ях, щоб вони своєю добротою, своїм теплом ділилися і зігрівали тих, хто цього потребує. Щоб вони це розуміли, що є на білому світі різні ситуації, різні обставини. І коли в тебе добре, треба пам'ятати про тих, кому може сьогодні бути і зле. У виставі «За двома зайцями» грають майже півсотні гімназистів. Від малечі до старшокласників. Говорять, готувалися більше місяця. А усвідомлення того, що результат їхньої творчості допоможе знедоленим малюкам, надихало і вселяло віру у власні сили. Сама цель дуже благородна, тобто допомога дітям-сиротам, ну, це люди, як по мені, які ну, ніколи не почувствують якоїсь батьківської ласки, яку я відчував, і мені обідно за них. І тому те, що ми збираємо ці средства і веземо їх в дом малютки, це, звісно, дуже добре. На репетиціях панувала щира і дружня атмосфера. Бо гімназія, в один голос кажуть вихованці, це і школа, і спілкування з друзями, і насичене позаурочне життя, і філософія сучасного світосприйняття. Коли я просипаюсь утром, я дуже хочу йти в школу, тому що в школі мої друзі, учителі і старшокласники. Ми всі дружелюбні, і ми одна велика сім'я. По завершенню вистави фешн-студія «Орігамі блюз» представила святкову колекцію вишуканого вбрання. В ролі моделей – юні гімназистки. Насамкінець акції учні разом з батьками розгорнули у фойє театру «Ярмарок милосердя», де представили новорічні сувеніри, картини та кондитерські вироби. Куховарили, говорять батьки, разом із дітворою. Бо День Святого Миколая – в першу чергу свято сімейне. У нас двоє дітей в школі, і ми іспекли великі такі коржики з шоколадом і зробили поділки, теж конфети на ёлку. Підтримати гімназистів прийшли і випускники «Просперітас» різних років. Саме вони – найліпші порадники і найсуворіші критики юних акторів. Адже ще кілька років тому самі стояли на цій сцені. Я участвував все время в цих, так сказати, постановках. Вот. І от приємно посмотреть на то, як вот буде без нас, вот, посмотреть, интересно, що удалось сделать, возможно, какие-то что-то лучше, что-то покритиковать. І батьки, і педагоги переконані, подібні акції виховують в дітях чуйність до чужої біди і милосердя. А це одна із головних місій «Просперітас». Культура гімназії, вона в якомусь сенсі оказує впливання на всіх дітей. І це залежить від преподавательського составу, від директора, ну і від того, який вклад роблять і самі батьки в виховання своїх дітей. Мені це дуже подобається.
Мне кажется, это очень правильно, хорошо. Вже завтра, говорять гімназисти, знову до знань. Лишились лічені дні до завершення першого семестру, а далі – довгоочікувані зимові канікули. Олена Дорошенко, Олексій Олександров, АТВ. Веселі, безтурботні і трішечки вередливі. У Сумах оселились сніжні янголи. Небесні створіння стали перед новорічним подарунком художниці Ані Черненко усім сумчанам. Тим, хто і досі вірить у казку. На випередки із вітром її янголи весело мчать назустріч пригодам. По-дитячому радіють, навіть якщо за вікном дощ. Руді бешкетники та яскраві блондини з кумедними обличчями. Так само, як люди, кохають і сумують. І зовнішність їх не має жодного значення, бо душа янгольська. Я продовжую жити з цією темою, і вона мене не відпускає. Вони все одно рояться в моїй голові, вони виникають, такі образи, безконечно. І кожен раз, зустрічаю якихось людей, ти все время бачиш, який у нього хитрий ангелочок сидить на правому плечі, як він йому допомагає, і як він його любить, і як він його оберігає. Створювати янголят художниця Аня Черненко почала кілька років тому. Тепер в її колекції більше 300 робіт. Небесні херовимчики вже встигли полюбитися сумчанам, бо несуть суцільний позитив. У кожного уважаючого себе міста повинні бути хороші і добрі традиції. От Суми є якраз тим хорошим і уважаючим себе містом, у якого є свої ангели. І замечательна картина «Весна внутрі». Да? От ми всі діти внутрі, ми от всі такі. І давайте не боятися показувати те, що добре у нас є. І обов'язково наші ангели нас будуть любити і хранити. Ми в ангела просто влюблені. Да? Ми знайомі з Аніними роботами достатньо недавно, але вже успіли вони нам полюбитися. Да? Сказочний ангел. Намальована казка до вподоби і юній художниці Даші Безкостій. Даша – велика поклонниця таланта Ані Черненко. Вона чиста, така, як є. Я думаю, це видно в її роботах. По картині можна судити, який чоловік, согласитесь. Так же, як і у Даші, к примеру, роботи. Да? Світлі, красиві, відзивчиві. Вона сказочний такий теж персонаж. І Аня теж в якійсь мірі, от вона не зовсім в реальності, мабуть, а немного сказочність вот эта внутри у неї є. Да, Дашка теж говорить, да. Віднедавна її янголи живуть не лише на картинах, а й у книжках. Художниця видала збірку ілюстрованих янгольських історій «Подорож у країну А». Втім, де б не зустрілися ці казкові створіння, після знайомства з ними у людини виростають справжні крила. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. А про погоду вже за мить розповість моя колега Алла Черкасова.